10 березня в стінах Слов'янської школи номер 4 відбувся фінальний захід в рамках тижня, присвяченого творчості та життю великого українського письменника, поета та художника Тараса Шевченко. Цього року діти підготували шевченківські світлиці. Захід наповнений творами Кобзаря у різноманітному виконанні. Почуєте наших музикантів талановитих і танцювальні композиції у нас теж присутні на цьому. Тобто ми показуємо, Шевченка був, є і буде. Для 4-ї школи подібні березневі заходи традиційні. Змінюється лише формат. Як зазначають учні, цього року готувались чимало. У шевченківських світлицях взяли участь як наймолодші, так і старшокласники. Можна гарно провести час, та це якби заходи такі дуже, вони, я гадаю, важливі. Це свято об'єднує усіх, від тих, що скоро випустяться зі школи, до маленьких, ще не впевнених. Ми готувалися дуже ретельно, підбирали номера, була велика кількість людей задіяна. Ми дуже старалися і сподіваємося, що ви оціните наші старання. «Мені 13-й минало», «Думи мої», поема «Катерина». Уривки з цих та інших відомих творів Кобзаря було представлено на сцені у піснях, театральних замальовках та звичайному читанні. «Значить, все на світі стало моє, лади, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягняти до води». Щирістю все це виконували. Вони прониклися і словами Шевченка, і його творчістю, і любов'ю до України. І тому я вважаю, що такі заходи, вони потрібні нашому молодому поколінню, і вони продовжуються.